З дитинства ми обожнюємо Різдво і бережемо віру у казку. Цього вечора уся країна чекає на диво. І хоча в буденні метушні ми майже забули про казки, дива трапляються не лише перед Різдвом. Головне – об'єднатися у цей вечір, вірити і йти за світлом. Бо доки живуть традиції, жива Україна. Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе? Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе? В Україні знов хур делить, снігом білим землю стелить. Це зима у гості йде, нам свята свої несе. Коляда, коляда, відчиняйте ворота. В дім колядники йдуть і добробут вам несуть. Хто воріт не відчиняє, того невдача спіткає. Поділіться своїм теплом, навіть якщо поряд немає рідних. Адже так просто подарувати радість тому, хто сьогодні її потребує. В цьому домі веселому, чи дозволити колядувати, колядувати, дім звеселяти. Дім звеселити, дітей будити, Різдво славити. Ми Різдвоні цьому дому, тут немає місця злого. Гарні маємо новини для старого і дитини. Весь мир нині звеселився, бо Син Божий народився. Христос рождає! Славімо Його! Христос рождає! Славімо Його! Христос рождає! Славімо Його! В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина спокла. За вікном чорна б'ється, під вікном колядничок петься. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А вечі пироги сиділи, там його кошельки гляділи, під паличку застругав, по одному діставав, наївся. Під паличку застругав, по одному діставав, наївся. А печі пирогів не стало, він поліз на ворко сало, а він сала не дістав, бо з грабіненьки упав, забився. А він сала не дістав. Сходить перша зірка, ми поспішаємо до родини батьків, коханих, які так скучили за нашим теплом. Об'єднуємося усією країною і славимо Спасителя!